навчимося рідної мови. Дорогі надвірнянці, вітаю вас з Днем Незалежності України. За це свято мільйони українців поклали свої життя та окропили його кров'ю. Нашому поколінню випала честь жити в незалежній Україні. Наша мета – передати цю можливість майбутнім українцям, нашим дітям, внукам і правнукам. Сьогодні, працюючи на благо України, ми творимо її майбутнє, ми змінюємо її сучасне. Я бажаю вам любити нашу Україну, вірити в неї, ніколи не сумніватися в тому, що наша країна найкраща в світі. Свято з Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава! День Незалежності – найвеличніше свято української державності. Багато синів і дочок української держави загинули, щоб сьогодні ми мали можливість жити в нашій незалежній українській державі. Від команди «Батьківщини» прийміть найщиріші вітання сьогоднішнім святом. На нашому поколінні лежить велика відповідальність – зробити все, щоб утвердити українську державність. Слава Україні!